що нова хвиля, яка накочується на українську мову, вона пов'язана з виборчою кампанією. З виборами місцевими, коли проросійські сили черговий раз хочуть розколоти українців на схід і захід, на російськомовних, україномовних, на бандерівців і на совків. Але насправді українська нація єдина. І хвилює її сьогодні не те, яка мова є. Це нас вона хвилює, бо ми знаємо, що це фундаментальна річ, без якої не існує ні держава, ні нація. Українська єдина державна мова! Українська єдина державна мова! Скажу вам щиро, що мені соромно, що мені доводиться в українській державі ходити в суд, щоб захищати статус державної мови. І для мене це, звичайно, виглядає абсурдом. Уявіть собі, що, не знаю, в Польщі, в Угорщині, в Ізраїлі, у Франції Конституційний суд розпочав би впровадження про те, чи має ця мова там використовуватися, чи не має вона використовуватися в інших сферах. Очевидно, це складно собі уявити. Це подання робилося абсолютно непрофесійно лише для того, щоб принизити українську мову. Тому що жодних підстав говорити про те, що цей закон обмежує права якихось меншин, немає, бо цей закон про українську мову. Навпаки, в ньому сказано, що уряд має підготувати закон про захист мов національних меншин, наскільки мені відомо, уряд працює над цим законом. І через те в інший якийсь спосіб, як сподіватися на певний адміністративний тиск на суддів, які би прийняли якесь неправосудне чи несправедливе рішення, якогось іншого способу в сторони скаржників, тобто в Опоблоку, в колишніх цих регіоналів, перемогти в цьому суді я не бачу. Ні! Русифікації! Так, українізації! Ні! Русифікації! Так, українізації! Ми закликали всі громадські патріотичні сили сьогодні бути тут поруч із Конституційним судом для того, щоб показати, що для суспільства не байдуже те питання, яке Конституційний суд зараз розглядає, а це статус, державний статус нашої української мови. Перед місцевими виборами хочуть всі політичні сили підігріти свій електорат, і в першу чергу це хоче зробити політична сила Віктора Медведчука. Небезпека полягає в тому, що багато людей, які є суддями Конституційного суду, це ті, кого різними закулісними способами поставив на ці посади Віктор Медведчук. Є реальна небезпека того, що вони зараз можуть піти на такий антидержавний крок. Ми б дуже це їм не радили, тому що вони мають людську громадянську відповідальність якусь, крім того, щоб служити своєму босу Медведчуку. Але зрозуміло, що це для їхньої партії дуже був би вигідний момент політичний для збурення ситуації на Україні. Більше того, ми ж знаємо, що вони виконують сценарій Кремля, щоб взагалі тут посіяти хаос, безлад і створити передумови для введення московських військ. Ні, русифікації! Так, українізації!